партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 27 квітня 1906 року в Петербурзі вийшов перший номер газети «Український вісник». Це видання стало справжнім рупором українського руху в Росії. Бо саме воно, а також українська фракція в Думі, змогло пробудити національну свідомість співвітчизників. Якою ж буде погода 27 квітня на Тернопільщині, дізнаємось вже за мить. Привіт, мене звати Іра, і я прочитаю прогноз погоди на 27 квітня. 27 квітня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Без опадів, лише в другій половині дня місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 9 до 14 тепла, вдень від 23 до 28 тепла. Передаю привіт мамі, татові і сестричці. Привіт, мене звати Юля. Я передаю погоду в Тернополі. В Тернополі 27 квітня буде мінлива хмарність без опадів. Лише в другій половині дня місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 25-27 тепла. 27 квітня в народному календарі Мартина. В народі казали, якщо жаби на Мартина кричать, а після Мартина мовчать, то обов'язково похолодає. Я ж бажаю вам тільки тепла. Обов'язково хай воно панує у ваших серцях. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.